Добрий вечір. Вас вітає шкільний зразковий театр «Дивосвіт» із своєю виставою «Фараони». Автор Олексій Коломієв. Нам дуже приємно сьогодні саме у вас, у такому чудовому залі, виступати серед студентської молоді. Адже наші випускники – це майбутні студенти, а є вже й такі, які і вчаться тут, а є й такі, які і будуть учасниками нашої вистави. Значить, може, в когось виникне десь підсвідомо, чому саме взялись не за дитячу тему? Скажу відразу. По-перше, нам дуже сподобалось, як автор вмів підмітити оте легковажне, зверхнє ставлення чоловіка до жінки. І саме через комедійний сон. Ми, педагоги, добре розуміємо, що саме у такому підлітковому віці формується поняття про основи сімейного життя. І хай би збоку подивилась та молодь, думаю, це буде дуже повчально, як це нерозумно і смішно виглядає, коли чоловіча мораль замішана на горілці. Адже і в наш час, на жаль, над багатьма сім'ями тяжить така біда, коли жінка не чує теплого слова від чоловіка, коли діти плачуть, і живі діти при живих батьках залишаються сиротами. І так нам хочеться, щоб наша молодь зрозуміла, в чому суть, в чому краса сімейних відносин. Надіємось, що якраз ця комедія дасть вам змогу збоку подивитись, зрозуміти і усвідомити, в чому суть. Я надіюся, що ви дорослі і з розумінням будете підтримувати наших молодих акторів, акторів, які неодноразово виступали в багатьох селах нашої області. Ну, з успіхом можу так сказати, може це і не скромно, але воно так і було. І надіюся, що сьогодні будете мати приємні хвилини відпочинку. А свою вдячність висловлюйте, будь ласка, тільки оплесками. Прошу. А ми давай на жінок
не на зиму, не запаслися син, ні капітального ремонту не потребує. Ну, а ти золоту голову на плечах носиш. Та що там? Да. Топір не голець. Хлоп, та жінки, вони ж будь-яку механіку замінюють. Переключимо наших жінок на підвищені швидкості! Давай працюємо! Слухайте, а давайте нове на тих усіх радостях той рушника! Давайте! Сон кидає. От так. Покотимо ми Верку додому. Покотимо. Дай Бог день, дай Бог і час. Бувайте раді, бувайте раді, скрюючи. Бувайте раді, бувайте раді. І ми по хатах, чи що? Ой, не хочу низько додому. От-от, прийдеш додому, витягнеш речі квасу для прохолоди, от тобі, жінка, мушки, чоботи знімить, та й спи собі на здоров'я. А тут ти, Миколо, на себе береш, а жінку очей треба. Моя, ото теж така була. А тепер хоч до рани прикладай. А ти ліберал. Я ліберал? Ти. Я ліберал, ну. Ониську, та я вже твердо вирішив, досить. Розведуся я своєю одаркою, розведуся і край. Не до пари вона мені, дівкою ще наче вичила. А тепер заникає вас, постаріла, розведусь. Та заспокойся, Микола, та розвестись то не штука. Тільки ж мороки до дідька, та й витрати неабиякі. Та яка там морока? Ти газети читаєш? Само собою. О, то читаєш, мабуть, з 5-го на 10-е. В кожній же газеті пишеться, що хтось порушує справу про... Ну, той, про розлучення. А то ж в районі. А в області, а в місті, а в країні, а в світі. Мільйони мільйонів, нічого, да? Воно та так, тільки чужого собака кусає, то тобі байдуже, а на самого комар сяде он, то вже й руками махає. О, нічого, треба так і я помахаю. А я ото чув, що і голова наш не мириться з жінкою, о, і теж помишляє про... Той, бачиш, брате, то раніше, то пізніше, всі до цього дійдемо. Тож тобі таке. Не старий режим. Та, мой таке буде. Слухай, Ониську, хвилька нічого не підсипає в горівку, а то щось мені той. Та гріх наговарювати, та рани. Оце вже у неї 12-й рік беру, а кращого самогона для здоров'я не пам'ятаю. Щось і мені той.
віком відганяє. Мабуть, хвилька нові труби поставила, ну? Ой, мабуть. А що ж то його робити, Таро? Хтось іде. А може заховається? Заховається. Ой, хто це? Не лякайся, Катю. Це я, Грицько. Родос ночами, як привид, пусти. Катю, що зачекай сваритися? Послухай краще. Що? Сьогодні ж такий день. Який день? Найбільше свято на землі. Люди вже давно всі сплять. Сьогодні минає рівно 2 роки, 3 місяці, 11 днів, як ми почали втрічати. Ой, помру, втрічати. Та я ж тебе бачу кожного дня, ось уже 18 років. Я маю на увазі той день, коли вперше відчув, що загину без тебе. От пам'ятаєш, після випуску ми всім класом пішли на берег Вербички. І там я дістав тобі лід. Ти ще кричала: Грицю, не пливи, там прірва, глибоко, вернись, родибіси, потонеш. А я таки дістав. Ну, хоч плавав поганенько. Ну, що ти любиш над усі квіти, це лілі. Не пам'ятаєш? Пам'ятаю. Але де тебе сьогодні носило? Я так чекала. Може, прийдеш? Ось, я приніс. О, Боже, яка краса! Звідки? На Вербичці нарвав. На Вербичці? Так далеко? Спасибі! Гай, ну хіба 20 кілометрів так далеко? Та ти поцілуй мене ще раз. Я до світанку позбираю лілі вздовж усієї річки. Помоц! Білі лілі! Я так давно не милувалася вам у примісті. Поглянь, Грицю, вони аж посміхаються до нас. Ой! Тут є, ходімо, пора! Так, ну куди ти поспішає? Ходімо в пол. В полі тихо. Ага. Пані сліба. Співає берега. Амен. Ходім. Не можу. Пройдемо росою аж до лісу. Люди ранком побачать стежки. І скажуть, тут ходили закохані. Ти розумієш? Навіть у старих залоскоче серце згадкою про Юлю. Ох, ти ж моя бухгалтерія, вже 2 півні давно відспівала. Кипуєш? А може під цією чуприною така фантазія палахотить? Чи письменнику не снилось? Милий мій Грицю, добре тобі після конторської задухи та в поле ринути. А мені 5 годин на фермі треба бути. За день так намаєшся, що ждеш того вечора, як свята. От кидай бухгалтерію, іди до нас, тоді не такої заспіваєш. Кинеш? І кину. І перейдеш? І перейду. Слово? Слово. От ферми механізуємо, електродоїки встановимо. Так, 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 так. Людей давно вже є, а в нас може тільки колись встановити. От твій дядько Таран, 3-й рік обіцяй, я б такого і дня не знімала, завідувачем механізації. Тише, ми ж біля його хати. Не хвилюйся, не почує. Це барило, мабуть, не смоктало. Та звичайно. А може ти швець, я не знаю. Та кинь про нього, Катю. Ходімо, Коля. Ні, вже пізно. Та й мати сердиться, коли пізно приходжу. Тоді я тебе проведу, Катю. Ти не чув, чи я тут така мудра, а? Та Катерина Чепчина. Та я їй покажу барево. Бач, переробилася. Електродоївки й давай. Грамота. Аниську. Я ото чув, що ми поступово переходимо до цивілізації. Ну. Ну, а як то?
Що, не всі разом, чи що? Ну, то спочатку підуть чоловіки, а потім вже й жінки. І то не всі, а потенці пускати будемо. Та якби нас тарани з тобою поставили на отих воротях, ой, ми б маху не дали, жодної не пустили. Ой, унисько, унисько, не знаєш ти моєї жінки, попід носом проскочить. Клята вона в тебе. Ой, клята, проклятюща, поїдом їй. Ну, навіть тоді, коли трошки вип'єш. Ну, а ми без причини не п'ємо? Ні. Ну, от сьогодні випили. А чому? Чому? А чому? А! Ми ж трактора відремонтували. Отож не працював. А тепер працюватимеш. Та й на радушах і випили. Не державні наші інтереси. Тьфу. Та жінки цього тарани не розуміють. Ну що ти з них візьмеш? Відсталий елемент. Вово. О, ще якусь берею несе. А може знов той... Ой, не хочу, Онисько. Та на щось таке колюче сів, коли оті цілувались. Бать, яка в мене жінка. Нема того, щоб попітином поприбирати. Та то ж Корній. Заховаємося. Хто тут? Признавайся, що я вам, мальчик? Ти що? Корнію, ну який же ж ти мальчик? Мальчик, добрий ночі. Добрий вечір. Куди зібрався, а? Як куди? Що, на вечорниці? Ти ото сонеш так пізно? А може від комори тільки дох лишився? Не бійся, чужі не прийдуть, а свої багато не візьмуть. О, я бачу, от теж мішочка прихватив. Да. Твої трактори мішок не покидають. Бувай. Корній, таране, то страшенної сили чоловік. Ото позаминулого літа спав під скіркою. Ну-ну. Мабуть, теж сторожував. Коли ти до нього підійшов бичок Бузівок і наступив йому на спину, Корній як схопиться. Як сілисне Бузівка у вухо. Так, таране, бідна скотина і впала. От то сила, ну. І досі в бика контузія. То ні з того, ні з цього почне головою мотати. Ніби його бомки кусають. То стане серед дороги і реве, мов навіжений. А побачить Корнія, ліс тікає. Ой, і не дивно, що в Корнія таке здоров'я. Ото от шостий рік сторожує. На роботі виспиться, і ще й вдома виспиться. Правда, й заробітки такі. Ой. Але нічого, в нього жінка ланкова, вона своє втовче. Коли жінка хороша, можна бути й при здоров'ї. Ох, добре, Онисько, бувай. А то сон кидає. А мо на радощах і на останочку заспіваємо. Ой, Онисько, мені ще вдома такої прийдеться співати, що й бодай ворогу не діждати такої пісні. Ой, ну тоді бувай. Жаль мені тебе, таране, ой, жаль, але сам винуватий ліберал. Ну, тьху, ну і видереш таке противне слово, ну, ліберал, чорт знає що.
взявся? Ну не півень, а диявол з кнопкою. Боже, знову лементуєш серед ночі. Та ж вгамуй, за люди ж почують. О, то хай чують, яка в мене жінка. Що сьогодні робила, а? Та хліб пекла, білизну поправа, на того ж ті плаття пошила, шату підмазала. Та-та-та-та-та-та-та-та! За дорог хотіла, переробилася. Знаю, холодочку вилежувалась. Та покрутився б як я, та спробував холодочку вилежувати. Побачила б я, на кого ти був би схожий, коли б був на моєму місці. Що? На твоєму місці? Хай, ото налякала, ну. Та якби я був на твоєму місці, та у мене б усе кипіло, а я б лежав та й посвистував. Ото втонуло, що сказати, ну. Та йди до хати спати, чого ж на дворі? Ей, та й ти. А ти кажеш, якби я був на твоєму місці, так? На, вкрийся, від рану холодно буде. Цей на твоєму місці, ну. Важким сном, як то часто буває після зустрічі в добірному товаристві. І приснилась йому жахлива життєва історія. Це було настільки правдиво, що ми вирішили показати і вам, шановні наші глядачі. Повний переворот, Миколо! Який переворот? Чи то хтось написав, чи наговорив на нас словом біда? Оце чуть світ правління скликають. Представник з району приїхав. І почалось. Переворот? Біда? Представник нічого не второпає. Кажу толком. Сказали так. Чоловіки стають тепер жінками, а жінки чоловіками. А то, ну, Онисько. Кажеш, переворот, а? Кажеш, переворот, так? Хай, то видумав, ну. Переворот, так. Чоловіче, там діва гарячка, брат, діва погана. Не сиди отак, посиди, повинно пройти. О. Та набійся мені твої компреси, Миколо! Та ти діло говориш, що робити будем, ну! Та заспокойся, ну! У мене ото теж таке було після звітновиборів. Пам'ятаєш? Ух, ми тоді критику замочили. А то просто, ну, приходжу додому вночі. Ну, значить, лягаю я спати. Ляг. І сниться мені. В кожному закопелку сидить чортеня. Та ще й сімочки вудові. От де я страху набрався. Мало не вив. А ти? Сиди тихо, повинно пройти. Та не здурів я, Миколо! Ну не здурів, ну хоч перевір! У мене в бригаді 750 гектарів землі, 400 працездатних, 3 трактора, у двох поплавили підсипники!
Так, говориш, це нормально? Ну! Ну, але як же це? Що, ми будемо жінками чи що? Та не жінками, ну! Просто де були ми, там стають вони. А де вони, там ми. Хто вони? Жінки! Жінки? Як я? А ось так от. Головиха вже стала головою. А він? Ну, він дома сидітиме. Ну, а чим же йому погано, ну? Та йому нічим, от, наприклад, цвіріт облікович буде інкубатором тепер. А вона? А що вона? Нічого вона. Хохману. Я ще не все сказав. Арестар на свиноферму. Арестарка на свину ферму? Так. Ай, ой-ой. Та ж він зі своєю фігурою всіх свиней поперелякує. Що ти гиготиш? От цвірит буде знов інкубатором. Чекай, чекай. Я не поняв. Обліковці хто? Жінки. А інкубаторщики? Жінки! А сторожі? Жінки! Командування колгоспу? Сторожі? Все жінки! Усе! Гіготиш! Смієшся, а мені не до жартів! Думаєш, легко буде оцими руками коровам вим'я викручувати? Замість Уляни? Ну так! Да. Уляна тепер бригадиром. Одарко! Одарко, найди на сюди, послухай, що тут Волинського ворі! Не довше кричи! Не довше! Одарко! Та ти довше кричи! Що, певно, що спить? Ага. Одарко! Та вона вже давно по колгоспу гоголем ходить! Як-не-як за механізацією! Моя Одарка? Та твоя ж Одарка. А я хто? О, ти, Микола, будеш старшим. Куди пошлють? Ото ж пересапуй гайдафо. Я? Ти. Сапу? Сапу. Ти часом не той? Ні! Ти з похмілля? Ні! Поклянись. Клянусь! Одарко! Одарцю! Одарцю! На, держи, щось написала. Ага. Микольцю, ач яка ласкава стала. На сніданок звари куліш. На обід борщ. Заріж зозулясту курку. Вона не несе. Кашу молочну звари, та не забудь погодувати порося. Для корови нарви трави в лозі. Курям намни кукурудзи, каченятам змішай сир з вареною картоплею. Ранішнє молоко не забудь поставити в погріб. Поки Наталочка спить, город прополи, а то забурянився. Коли Наталочку дитсадок вестимеш, умий, причеши, кісники випрасуй та гляди, щоб на роботу не запізнився. Та що, вона здуріла чи що? Ти слухай, що далі пише, посла тепленя.
Збігай до Ониська, до мене. Розбуди. Хто ж таке летащо? Що до півдня спатиме і на ферму запізниться? Та це я летащо, патла теплення. Так, патла теплення. Ниську. Племя. А скільки то його вже зараз, а? Та вже пів на дев'яту. Патла теплення. О, чуєш? Корову треба доїти. Кажеш, доїти? Нічого, одарочко. Побачимо, якої вона вечора співає. Побачимо, який колір буде зверху. А мені що? Доїти так, доїти. Почекай. Оряда. Іди сюди. Чого? А ну, іди сюди. Дихни. І не думай отак до корови йти. Овата! Ей, Гуля! Звідки? Гуля! Теж пробував доїти. Пішов оце замість Уляни на ферму. Ну, думаю, ж старе не святі гоші політить. Ну, підходжу до Рябої. Ну, може, знаєш, рекордистка наша. Ну. Нагнувся. А вона свою мордяку до мене повертає. Гоп! Я їй по-свійському. Чого ти витріщила? А вона як дригне ратить її по голові. Аж каганці в очах засвітилися. Я до другої. І та мені в око. Я до третьої. Те ж саме. Ну, думаю, чого ж це вони показилися? Аж коли ти вже тарани лукерка мені роз'яснила. Скотина перегару не черпить. А тобі голуби і близько до корови не можна підходити. Що ж то його робити, а? Почекай, зараз прийду. Зараз. Днемо, вражий дух. Шепер. Шепер. Пахне погано. А ви на смак нічого? Та я попробую. Шепер. Та го! Ой, ти знаєш, певно, ще трохи вип'ю, а то ж корови ніздрі великі, ще почуєш. Та, приємно оце тарани, коли від чоловіка пахне. Та го! Тут його ще лишилося на дні. Ей, все однак висохне. Та то виходить тарани. Що той Войтечки шибер? Можна і зсередину приймати. Ну, а ви тільки пляшечки маленькі роблять. Ну, воно то ж що? Та на спирту! А тепер що? Доїти так, доїти! Доїти так, доїти! Його на ферму! Вас там пожелають! Кажуть, і штраф буде, і в газеті пропечатають! Та біжу! А ваша Наталочка сидить на вигоні біля конюшні, очей не вигоні, пиріжки з мотором! Боже! Сьогодні всі чоловіки сидять, і всі кажуть, горе нам! Ну, я побіг, швидше, позапізно! Дай Боже здоров'я і два горби, дядя. Здоров, Корнію. Здоров. Тарас, тебе часу напильника немає. Та є, є. Зараз принесу. Сідай, Корнію. А тобі нащо напильник? Та о, сап.
треба підгострити, бо тупа як валяна. Ой, держи. Ой, хлопці, і що тут буде, а? Що? Нічого. Подумаю, злякали. То я 8 подів на плечі скину, а щоб сапою не впорався. Дурниці. Біда. О, а чи не Аристарх то йде? І позатого черга прийшла. О, а що по-твому? Удачі не люди чи що? Ну і жарешть. Здорово, здорово. Здорово. Фестиваль. Куди зібрався, а? На свиноферму. Воно й видно, що на свиноферму. Дай калатик у тебе, старше. Ні в року пахтич. І сам ти ні в року пахтич. Та просив ж колись дівчата свиноферми, щоб справити по парі калатів. А ти кричав, витрати, витрати. Ой, то якби ж то ж натягнув. Ага, спохватився цуцик, як хвоста в рубах. Добірному товариству, моя шанувальничка. Здоров були, орли. Здоров, здоров. А ти чого то сяєш, як дурик подивиться? Та ото з магазину пішов. Дівчаткам на платтячка набрав. А по шиї хто? Сам. Не така то вже й велика штука. Жінка догосподарювалась до того, що діти скоро старченятами ходитимуть. То правда, ну. Важкувато нам хлопці буде, а? О, нічого. Через 3 дні навколишно спроситимуть. А дочки, провчити їх треба. А проситимуть, дурний ти унишку, хоч об дорогу дати. Корову тепер кожен виберіть. А бригадиром тепер головою треба бути. Наші товариство договір буде такий. Які? Не згоджуватись ні на що. Наче не до нас мова. Марку тримати, ясно? Ясно. Ото щоб не хотіло на наше місце. Во-во. Так то воно й так, хлопці. Тільки ж там дух далекий від конторського. Ага. Від цього духу в тебе й габарити меншують. Меншую. От побачив, як ти відвикатимеш спати по 20 годин на добу. Шо? Товариство! Ти не сваритись треба, а Марку держати, поняли? Допомагати один одному. Розійшлися. Так, і ото кожну роботу треба починати з пісні. Во-во. Та щоб жінкам у носі перчити. Во-во. А як ми заспіваємо, а? Рідна мати. Та ні, ні. Веселіше. Бадьорого. Да. Давай, затягуй. Розпрягайте, хлопці коні, та й лягайте спочивок. Хлопці, ну. А як вони почують нашу пісню і попросять на твої місця, а ми вдамо, що не чуємо, так, похлоп, а вже попросяться вдруге, а ви ще голосніше. А от то як вже втретє проситиме. Так, горішка, нове слово. Ну, тоді скажемо. Сидіть і не грипайтесь. Так. А що, якщо не попросять? Та ж попросять на миску. Ото, закочуйте рукава, побачимо, чи я зверху буде. Ввечері. Побачимо, чий колір буде. Еге, а нам що? Ти зайдануй. Роби так, роби. Розпрягайте, хлопці, хлопці. Oh,
господарщину. Та й мене запхне. Ага. О, а тебе не радше моя. Від бороду чи на потилицю? Знаєш, давай краще під бороду, а то муки кусають, одгадяти ніяк. Ha ha ha!
наче хлібом пахнуть. Ти не переживай. Оце подаватимеш на стіл, то ти його, значить, наріж такими дрібненькими кусочками. Вони й не розберуть, яка у нього була форма. О, спасибі тобі, друже, виручив. Ви наїдлились до нашого тілі, це головна річ. Оце Микола, сварив я вчора борщ. І що? Подивився на нього, а він якийсь пришелепкуватий. Білий, кислий і горілим тхне. Я недовго думаючи, беру глечик сметани, перекиляю, склянку цукру, перекиляю, перемішав, та й подаю на стіл. І що, їма? Аж за вухами нащав. Каже, це що? Дай борщ. Ну який же це борщ? Заглянічний. Я, мовляв, усяку страву вмію робити. Діло, що за вухами лишало. Правда, не обійшлась без того. Manic.
рівень учений. Так. Я. Ото як тільки Одарка прийде додому вночі, ну, відчини квітку, а він мені сигнал подає. Тю. Ну, подумав, що я не почув, та й ще раз. Поверху теля краще корову залізу, ніж півня. А то як хочеш, твої півня, твої яйця, ніж що хочеш. А я ото до тебе за порадою прийшов. А слухай, кроїв ото я своїм дівчаткам платтячка. Та кроїв, кроїв, і то диви. Ото кроїв, одне до другого. Отута рукава таки не виходить, то диви. Бачиш? Ох, то як? Отакош. А не, отуто рукава, отуто не виходить. А ти знаєш, де ви? Ну? То от, подивися. Зараз все ж тобі, пінто, пора, жарка. А ти візьми їм, сарафани пустить. І морду, мені зручно. Золота треба ховати. Ой, ну добре, біжу, бо треба таки дошивати. Ну, бувай здоровий. Бувай. Бувай здоровий. Іди не сюди. Слухай. Що? А твоя подарка, ну, твоя. Ну, ай, та що вечора занесу мої улядки? І моя краще. Слухай, і як нам їх від того діла відучити? Відучиш. Не знаєш, що я чому? Що? То кажуть, стій тволину помагай. Напоїш їх тричі і як рукою зніме. Верку, та вони таки п'ють, тільки повном закусювати. Ой, ну пішу. Давай. Чого тобі ще? Іди носи. Ой. Слухай. Ну а ж твоя подарка ще не... Ну, це не той, ну. Ну, не просили ще на своє місце? Ай, та те там. Наче з покунвіку на траці приходить. Моя теж, ну. Дядько Тараме, тітка голова, востаннє казали, що твоїш на цьому вбити. Та що, вона здуріла чи що? Та хоч один день треба вдома бути, роботи до дітка. І дід, дуже круто сказала. А що сказала? Звеліла передати так. Якщо це не працювало, то мене чула? Я? Не перебивати, бо забуду. Якщо цей... Хто? Що? Що? Не перебивати, от і забув. Ну, давай! Ну, не згадаю, але щось дуже категоричне. А що сам? Ну, не ти чого запам'ятав, а далі забув. Та забув би не... Не можу! Ну, стояло, мотай звідти! І хто знає, що після... Давай, мотай звідти! От щепини! Чуєш? А мене не чіпають. О, а то ти як умудрився? Та відповідь лікарям дав, що не в здоров'ї мовляв. А то слухай. Вискочив учора у мене прищ. Таке собі чирення. Ну а ти ж мене знаєш. Я за нього та й до доктора. Кажу, що як. Він подивився і каже, у тебе хурункулить. Я кажу, так і ні, чи як? Ну, там він подивився, там якусь книжечку погортав. І знов до мене хурункулить. А я йому ні, чи як? Та виписав мені бюлетні аж на 3 дні, поки то виясниться, що то за велика хвороба така, чи як? Видно дуже. Молодого лікаря до нас призвали, то не в здоров'ї. Та чого? Воно ж хлоп'я таке непогане, але молоде. В місті виросло, одразу до інститута. Та що воно, коли черяка живого бачило?
співаєш, як не домовлялась. Поверка, ти душа на взрив плакати хочеш. Слухай, ну а як же ж з Конором, з Маркою? Поверку не тражди. Не потім, а ти? Ну, бувай здоров. Боже, поможи Миколі. Боже, тепер ще не вистачало. Ці різні діли навіть пуста консультація. Той, той інший вештається. Чого прийшов? То сам і мене. Будував хату на роздоріжжі. От ніхто й не грає. Скажи, чого прийшов? Перепочити прийшов. От сідай, але тільки подалі. Бач, чоловік пироги збирається під цим. Пироги? Не підходь. Не підходь, ти ж увесь. Той. Кажеш, пироги? Давай, давай, рукой! Господи, бачу,
ти що думаєш? Маєте прохідний двір чи що? Здравствуйте, дядечку. Я до вас у справі. Ой, та яка тепер до мене може бути справа? Кажи, чого прийшла, бо ніколи. На вашого племінника скаржитись прийшла. Що, накоїв щось? Та ні. Отож, перейшла я працювати в контору, а його послали на ферму. Ой, на нього одна тепер така напасть. Не в тому річ. Обридло мені в конторі сидіти. Хочу до діла, а Грицько вперся і слухати не хоче про бухгалтерію. Не хоче? Не хоче. Каже, сподобалось йому на фермі. Вирішив викликати на змагання дядька Аристарха і показати йому, як треба працювати. А в контору, мовляв, ні за які гроші не повернеться. От здурів парубок, ну. Умовте його, дядечку, повернутись назад. А то крутиться отак зранку до ночі, світу білого не бачить за тими свиньми. Та я з нього дурощі виб'ю. Спасибі вам, повік не забуду. Гей, на весіллі першу чарку за мене піднесеш? Чи може не буде весілля, а? Та я не знаю. Во-во, так я знаю. Грицькова мати вже й хату до заручень прибирає, а там дивись. Дядечко рідно, якби ви знали, що ви мені, спасибі вам. Як то приємно, коли тебе цілує молода дівчина. Та таке почуття, ніби келиха пахучого меду пригубиш. О. Та й ми ще козаки, ну. Скільки на кровать, а? Скільки вас буде, а? Кредит то порахуєш. Дістав? Чого? Чого? А, фригички. Та дістав. У хвильки. Ой. Хотів би я от знати, з якої ви нагоди на п'янку нині затіваєте, а? Що? Та не твого чоловічого розуму це діло. Он ходиш, як опудало. Згорблений, неодягнений. Дивити злітко. Хіба ти не бачиш? Ну за цілісний день навіть і не присів. Став до світла. Їсти наварили, город прополов. А потім цілісний день цегло робив. Кручуся, як муха в окропі. А ти знову прийшла з роботи і п'янка. Думав, хоч сьогодні відпочину, так ти знову затіяла. Так ти, де того хотів? Переробився. Та йди, он краще переодягнися. Ось то чортів своїми розмовами. А огірки волосор ніде. Та зробив вже одне діло, а потім за друге берись. Сама ж наказала переодягтися. Цибулі покриши до осинеця. Зараз покришу. Ой, і коли ти вже навчишся на стіл накривати, сметани принеси. То піди візьми у погребі. Та ти скоро заставиш мене і борщ варити. Ну, чого зігнувся, як дід столітній? Поперек болить. Киснеш завжди. Все в тебе щось болить. Придурки, ось твоя хвороба. Воно люди вже скоро прийдуть. Здрастуйте на вашому щасливому подвір'ї. Здрастуйте.
зараз буде. Чула я ото проходячи, як вона свого Аристарха чистила. За їм тільки попусти. Розгнув збили, зорозли начили. Ну далі нікуди. Строгості з нашого боку не відчувають. А ти ж знаєш, це ж роботи багато. Ніколи їм гайки позакручувати. А слід би вже закрутити. А то ми потураємо, а вони скоро на голову нам сядуть. Та воно так. Сідаємо, чого ж ми стоїмо? О, квас, можна? Пий, пий на здоров'я. Смачний, от спасибі. Та ти знаєш, то не я, то мій готував. Та ти молодець, взяла його в руки. Слухай, Одарко, а давай не підскочимо за Ганною, бо буде до півночі за Аристархом дискусію розводити. Ходімо разом. Ходімо. Пийте, пийте. А що воно вам поперек горла стало? Здоров. Що, гостей чекаєш? Та які там гості, обикновена п'янка. Бачиш, трагічки. От приходь через годину, побачиш. Слухай, а от ти ото не пробував настою полину давати, ото як я тобі казав. Чоловіче, та їм хоч дьогтю дай все одно пити. Ой, така наша доля, Таране. Жінкам ото пить, а чоловікам сльози лить. Ой. Та я ото до тебе знову подів. Що вже надумав шити, а? Та кроїв ото дівчаткам на платі. Не вийшли рукава, перекроїв на сарафани, так як ти казав. Так ото диви, ото ходи. О, виходять за короткі. І що ти мені порадиш зробити? Отут. Еге, бачиш? О, та ти візьми їм оборучку пости. Навіть не побачиш, що доточив. От пень. Ой, золота у тебе голова, Таране. Добре, побіг, бо буду шити. Ну, бувай здоровий. Бувай. Що? Іди на сюди. Не хотів я тобі, Таране, говорити. Та совість мучить. Що? А не скажеш нікому, що від мене пішло? Та ти що, ну, та ні. Кажуть люди, що твоя Одарка біля Свирида. Ко-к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 о. Твоя Одарка? Твоя. Біля Свирида? Еге. Значить, кращого знайшла. Спасибі, друже, що сказав. Та ти піди йому вікна побий. Нема чого йому чужих жінок переманювати. А я думаю, чого то Свирида назад конторники забрав. Так, брат, чоловік не брехатиме нікогда. Ой. Добре, Онис, поверку, бувай. Ну, бувай здоровий. Ой, значить, кращого знайшла. Здоров, Кавале! Здоров! Тобі от пустощі в голові! Зірвався, га? Та хіба їх розбереш, чоловіків? Не інакше, як якийсь бомбу попусив. Та прошу сідати до столу, а за чаркою і розберемо, що й до чого. Ой, гульнула подруженьки чоловікам на заздрість. Вип'ємо та доспіваємо, щоб їм аж зашпори у п'яти позаходили. Гульнемо, хай полюбуються.
Ти ж тільки гляди, не передай куті меду, щоб валто не знили. Дівчата. Ну що, нальємо і хазяїну? Нальємо. Та він у мене не питущий. Ти знаєш? Мій теж. І в рот не бере. За що ж ви, подруженьки, роси у цієї перченої, га? За вічне благополуччя. На роботі і вдома. Іменно, за вічне. Та й безповоротне. Будьмо. Ну і прекрасна рідина, скажу я вам. Історична. Запорожці перед походом іншої не вживав. Для здоров'я кращого нектару і не придумати. А ви знаєте? Що? Кажуть, вона і молодість, і очі повертає. Помітно повертає. Ну що ж, подруженьки. А давайте ще й кваску. Давайте, ну. Вечір добрий. Смачного вам. О, тебе ще тут не вистачало. Чого прийшов? Та соди позичити. Знаємо, яка сода. За мною стежиш. Та Бог з тобою, Улясю. Та чого би це я за тобою та й стежу? О, та він у тебе смирний. Бо виховала, а спочатку був такий, що пальця в рот не клади. Кажуть, він і на фермі непогано працює. Призвичається. Та тільки от вночі тіпається, та мене різними коровячими іменами називає. Ой, дівчатишка, може хоч з нього люди будуть? Може. О, дивись, ну, Ганну, он і твоя любов на шпинки пробирається. Чого? Я... ото... На хвилинку позичу лаврового листочка вдома. Дівчата, ну а тепер, коли всі наречені в зборі, давайте глянемо пісню. Давайте. Але ж яку? А давайте ось цю. Ой, там на точку на базарі жінки чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, хай продам. Як прийдеться... Кітко, тату, там щось тільки двигуні зіпсувалось. Техніка не знайшли, так за вами послали. Що зіпсувалось? Не знаю. Так чого ж бігаєш, узнай. Є! Що ти за огірки подаєш? О. Плюс каві якісь. Який є, такий подаю. Може, в Сурида краще їла, то йди до нього. Не розумію, а до чого тут свири? Ха, тобі краще знати, ну? Вже хтось не говорив. Та не знаєте хто? Оверко? Той тільки те й робить, що плітки по селу збирає та й розносить. Нічого. Ось я його до цегли поставлю. Зразу мені втихомириться. Так, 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 так. Правильно. А ти? Ніж ото плітки вислуховувати. Подумав би краще, що жінці до столу подати. О. М'яса ні кусочка, наче бідність яка. Ну то ж не різати кожного дня курку. Ріж півня. Знову півень. Сказано, значить ріж і крапка. Ну ви вірите? Ну просто спасу від того півня немає. Ну як здурів. Ото тільки прийдеш додому, відчиниш хвіртку, вже й горланить. То не приходь у півночі. Тебе забула спитати, коли мені приходити. Чого вона реве? Іди запитай. Гострий у тебе на язик. Слова не можна сказати. Ну нічого, подруженьки. Нехай я трошки більше вип'ю. Я йому дам відповідь на всі запитання.
Скажи, Одарко, а ти таки справді залицялась до Свирида? Ну, а як вам сказати, подруженьки? Ну, було якось. Пригорнула разок біля контори. А тут Оверка принесло. Я ж казала. Побачив і поніс по собі. Тепер мій дорікатиме до зелених віників. Ой, та всі вони такі. А ти, Ганно, чого завелася їм сьогодні? Теж, мабуть? Та ні. Почалося все з халатів. Чого й чого по другому халату свинарям не справимо? Бачите, свиноферма йому тісною стала. Механізація запущена. Як визвірився на мене. І ти змовчала? Та що, ви дівчатенька, я тільки хряк по столу, а він у сльози. А почули б ви, який гамір у моїй бригаді чоловіки вчинили? Який? Кукурудзу треба механізмами обробляти, кричать, як у сусідніх колгоспах. Ой, у всіх на язиці ота механізація. Доярам, бач, під вісну дорогу давай, електродоїлки. Зараз, ви сперезались, ні? О, бо такий правда. Нічого на ентузіазмі виїжджать, годі спини гнуть. Вон у сусідів, і біля кукурудзи, і біля коріг, сюди мотор, а у нас? Не твого чоловічого розуму це діло, помідорів принеси. Ви бачите, ти їм добро роби, а вони ще й брякаються. Дівчата, здається, нагнали на нас страх. Хай їм грець, ну, прохолоджуйтесь, подруженьки. Та ви з такою дозою краще закусуйте. Тож вам не шампанське. Нічого вшить. Пироги давай. Тітко, Дарко, каже, щось в моторі зіпсувалось. Що зіпсувалось? Не знаю. Так чого ж бігаєш, узнай. Да. І посилити не дадуть. Дівчата, а давайте підемо краще в садок. Давай. Давайте. Але з піснею. Так, щоб їм аж по носі запальчило. В саду гуляла квіти, збирала в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала в саду. Оце гулятимуть тепер до півночі, а потім ще й вдома здимемося. А тобі там м'яка морока, а? Ну й не кажи, а то прийде додому і давай співати. Та співай вже сама, бій з тобою. Так мене заставляє підтягувати. І що ж, підтягуєш? Хіба хочеш? Мусиш? От, Варестарка, ото життя. Та бодай нікому такого не діждати. На що ти? Тобі ще жити можна. Жити можна. Та що ти говориш? Я ото вже думав розвестись своєю через ці пісні. Так, діти у мене. А тато й вона. Зв'язала нам руки, ну, куди б подінешся? Здорові були руководителі. О, здорово, здорово. А ти, може, в гості ходив? Що то з глечиком і з вузликом? Які там гості? Бігав до своєї преподобної. Спучив. Не витерпів, та? Я сказав, щоб молока приніс. Біг, мало не лопнув. Майже й заснула. А може іншого молока процідила? Га, хлопці. А ви знаєте, а я оце у понятих був. Ну ж. Ну. Хвилька. Коло мене живе. Ну. І що? Та ж ви мене знаєте, нюх у мене добрий. Чую, за кваскою потягнула. Другий день ще дужче.
третій ще дужче. І що? Ну, я й зв'якну. Мовляв, ввечері основний процес відбудеться. Накрили! Ще й первачок капав. От тепер і будуть наших жінок опоювати. А в погребі 5 відер свіженької взяли. Хлопці, а давайте на радость ще та й по пиріжку з'їмо. О, давай! Я ще й різки в роті не мав. Так. Давайте. Фу, слава Богу. Йдуть. Чоловіки їсти варять, в хаті ладно водять, дітей голублять. А хто нам живеться, подруженьки? Жити можна. Та тільки ви знаєте що? Що? Вчора наші голубиці в районі так строго сказали, ну приїхала така червона, як кавун. Та такий так, дівчата. Техніки в нас нема, продукції обмаль, що ж робити? Дівчата, ідея. Яка ідея? Сідайте. А давайте піднажмемо на чоловіків. Давайте. Та ж слухайте. Та ж чоловіки, то така техніка, що ні тобі амортизації, ні запасних частин, ні капітального ремонту не потребують. Дійсно, треба нажати. Зібрати збори та всипати їм під перше число. Ти там, Ганно, підкажи головисті під гарячу руку. Безпременно, дівчата. Чинку, Данку, каже, щось модель зіпсувалось. А що, не знають? О, то вони там не знають, а я тут мушу знати. Скажи, зайнята. Обговорюємо важливе питання. Єсть! Ну що ж, подруженьки, а давайте спробуємо ще й шампанського для прохолоди. Таранчику, Таранчику, будь такий люб'язний, відкрий нам того, що із золотою головкою. Ну що ж, подруженьки, підставляйте келихи, бо ж воно як серце дівоче, не збережеш, розіллється. Ну, чого дивишся середою на п'ятницю? Ану, давай залп. Нічого.
ніякого. Так? О, а ви чого стан на себе повісили? Чи може вам наша компанія не до вподоби? А? А ну бігом танцюй, халеметики! Так же впасти вже й досі не можна. Не можна. Ну що? Хайда. Нашого весілля. Весілля не буде. Ну чим я тебе прогнівив? Може, поговорки почула? Не вір. Весілля не буде. Не пущу. Востаннє тобі кажу. Або переходь на моє місце, а я повернусь на парк. Або... Що? І знати тебе не хочу. Гаразд, Катя. Давай будемо міркувати так. Скільки мені років? Молодий іще. Сила в мене є? Не знаю. Я сяду. Так от, слух, через пару років наші з тобою діти запитали, а що ви робили, тату? Чим займались? А я їм що скажу? Мати працювала, а я, діточки, сидів у конторі і підраховую гроші. Вони такого батька соромитись будуть. Ні, Катю. Ти як хочеш, я контору не поверну. А я по-твоєму що? Стара? Чи може інвалід який? Чому я мушу за рахівницею сидіти? Я за те, щоб і ти покинула контору. А як це зробити? Дуже просто. От покритикуй наше нинішнє жіноче правління. Його є за що критикувати. І скінчиться твоя конторська кар'єра. Думаєш, допоможе? Сама переконаєшся. От вони збирають нарад, щоб на чоловіків віднашати. Ти стань на чоловічу сторону. Побачив, чи я візьме. Гаразд, хлопці. Ну а що до весілля, то мені вже ясно. Тут говори, не говори. Коли серце мовчить, слово не допоможе. Гриць, зачекай, візьми. Калина? Під осокором, біля нашої криниці росте. Ішла сюди, а вона ніби просить. Зірви мене. Я тобі у пригоді стану. От я й зірвала. Ой, калину дарують перед розлукою. І перед весіллям. Такого я ще не чував. А мені мати говорила, що калину дарують тому, хто заполонив її серце. Кого назвав тому, мені всуть зене. Чуєш? Про калину співаю. Ходімо тобі. Ходімо. От де благодать, ну. Чисто, тихо, як у гусі. І конторників нема. Розбіглися. Мабуть, представник з району приїде. Ох, дихаєш? Дихаю. Та не жми, ради Бога. Це ж тобі не дійка. Та не ображайся, брате. Отак 5000 разів на день доводиться робити. Тепер на кулачки я будь-кого поб'ю. О, а в мене де й сила поділась. Віриш? Розігнутися не можу. Так поперек болить.
Півтора гектара бураків, 3 гектари кукурудзи. І все це треба пройти рачки. І не раз. Зате жіночка у тебе ні в року погладшала, зарум'янилась. А чом же її не гладшать? Слухай, а ти оце не знаєш, що у нас сьогодні скликав? Чергова накачка. Що? Та мене вже качать нікуди. Он, учора, прасую я свої спідниці, а вона ходить круг мене. Те не так, та оте не так. Та якогось румчика придушить, якесь псигофре. Та я розсердився, кажу, гофруй собі сама. Чоловіч, а вона як схопить утюга, та на мене. Якби б не відхилився, стругай домовину. А то як був ще при здоров'ї, то держава. А тепер каже, їду. Та не плач, Корнілію. Ну не плач, не плач. Оце як будемо вертатися, достиш мені дріжджі? Да. І соди? Соди. Я вдома всякі марципани держу. Жінка вередлива, то доводиться часто. То млинців, то калачів пекти. Здорово. Здорово, здорово. Здорово. Довго вже чекаєте. Сядемо, то рано. От тут. Ой, де-небудь, аби сісти. Так ото, таке тарани зі мною робиться. На 2 пуди схуд. Та в ці штани тепер 3 таких, як ти, влізе. А ти на що перевівся? Ще ж і не старий, а вже виглядаєш як дід. Та й Одарка дорікає, що згорблений, невеселий, повеселишся. А я оце в своєму карцері оговтався трохи, ніби й легше стало. А тут ще одна морока. Яка? Гриць на змагання викликав. По свинях. Треба тягти. Ой, болючі струни смикає Грицько. Здоров були орли. Здоров, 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 модестко. Та то не кажи, ото діти скоро старчанятами тільки точно будуть ходити. О. А то чого? Що ніде купити чи що? Та купити є де, але ж воно грошей нема. О, та ти ж їм плаття шив. Ти? Шив, шив, та не дошив. А то чого? 8 метрів ситцю зрізав, а таки не пошив. Ото вийшло 100 клаптиків, віддав меншенький, ляльки з них робить. Корнію, ти хоч не засни. І охота тобі таке говорити. О, чого це позбиралась, наче на вечорниці? Дома роботи немає чи що? Ти за нас робити не будеш. Ге. А ти не розписуйся за всіх, бо олівця зломиш. Нас викликали на збори. Коли викликали, сюди треба було роботу взяти. А ми її взяли, о! Ге. О, взяли. Та ви знаєте що, хлопці? Таки вони нашого брата чоловіка за нішом вважають. О, та ви тільки не дрефте. Ми їм все вискажемо. Далі терпіти не будемо. Не будемо. Слухайте, а мо не треба.
Та ти тільки горя наживеш. Більше не наживеш, як вже маєш. Правильно. А скоріше починали. З ніг валюсь, так спати хочуть. Коли то вони вже будуть? А починайте вже, коли зібрали. Ну, здравствуйте. Добрий день. Здравствуй. Нашого полку прибуло. Здорово. Що, ще не починали? Де? Керівництва нема. Керівництво. Ой. Ого. І коли ви там почнете, а? Ніколи нам! Ніколи! Скорше! А що, не терпиться? То біжи кром хати разів 10. Ще й зуби скалить, ну. А твоя старша навіть на людей не дивиться. Юниску! Та добре, що хоч мовчить. Досить так. Увірвався хлопцем і вже терпець. Та далі так не можна. Та треба переходити в наступ. Ага. Тут от покричеш, так. А прийдеш додому, ще й поб'є. Що то хлопці з людей за знайство робиш, о? І не кажи. Ну що, будемо з тим розмовляти чи як? Та вона скоро має бути. Заходьте до кабінету, там будемо обговорювати. Та ж там жарко. Що? Що за гамір? Не хочу! Не хочу! Гаразд. Проведемо тут. Прошу сідати. Ми, керівництво, зібрали вас, представників провідних ділянок, нашого складного колгоспного виробництва, щоб сказати вам... О, і... забава патефона. Хто там заважає? Коли вас запитають, будете говорити? На чому я зупинилась? Щоб сказати вам... Ага, так. Щоб сказати вам і круто звернути вашу увагу на всі неподобства, які ви починаєте допускати. Та вказуйте, послухаємо. Так, керівництву стало відомо, що не всі працівники сумлінно ставляться до доручених їм ділянок нашого складного колгоспного виробництва. Так, от, наприклад, взяти Оверка. Ну що я вам, в борщ наплював? Що ви мене на кожних зборах молотите? А ти виходь на роботу, ніхто тобі слова не скаже. Та що, ви мені не скажете? Оштрафуємо. Та дай чоловікові слово сказати. Прошу, говори. Давай. А твій Устимівно чоловік багато трудоднів заробив, та от і зараз його серед нас. Немає. Давайте говорити без натяків. Та ясно. Та ти язика оверху. Дайте слово. Давай, Оверку! Покажи. Я не був на роботі 3 дні. Це факт. Но таке сказати, що прогуляв – брехня. Брехня! А то велика брехня. Брехня! Діти у мене, 2. Ото 3-й Кирюша. Обірвались зовсім. От я і вирішив їм платтячка пошитися. 8 метрів ситцю зрізав. 8 метрів! Ну, а ну, таки не пошив. Ну, нема у мене до цього діла хисту і все. Були нема. Були ще до діла, прошу. Ну, так що? Ну, чого ви робите? Прошу, давай, продовжуй. От коли б керівництво нашого господарства потурбувалося, щоб у колгоспі була своя швейна майстерня, так і б мені б не прийшлось шити. Може, тобі ще з цілого комбінату захочеться? А що? Ага, відкрий майстерню, то забажається ще й пекарню. О, бо такий правда. От поворушимо з бухгалтером. Кинь на свою рахівницю. Чоловік щотижня пече хліб. Ну, а він бо або запізниться, або зовсім не вийде. В колгоспі 500 дворів. От тобі 500 чоловіків і не вийшов на роботу.
А в пекарні працювало б 3-4 фахи? Фахи! У сусідів давно так заведено! Відхиляєте від теми сьогоднішніх зборів, товариші! Та оце зараз і прихилимо! Давай! Слово! Да. Слово! Дайте слово! Дайте слово, Корнію! Говори, Корній! Тут про діло говорять, що не вважаєте ви нас, чоловіків, за повноправних людей. Та ти про бур'янець розкажи, що на твоїй ділянці процвітає. А ти менше в конторі сиди, бухгалтерія. На поле частіше виходь для профілактики. Ти побачиш, що не бур'ян, кукурудза. Правильно, Корнію. Да. О, давай рубай Корнію. Більше самокритики. А я ж тобі хочу цієї самокритики позичити. Сидиш, не підступи, не підійди. Да. А на полі один трактор бігає. І то з нього толку, як сапа. Та що? Ні молока, ні шерсті. Відхиляєте від тебе сьогоднішніх хворі. Ближче до діла. Та що ви перебиваєте людей? Та що ж ти чоловіка від хвора можу сказати? Поговорим. От скажи, Остин. Навіщо тобі купили Волгу? Да. Для оперативного керівництва. Чули? Що, допомагає? А як же ж? То нехай мені техніка допомагає. Браво! Ближче до діла, відхиляєте від теми, самокритики. Це ми зараз і перехилимо. Взяти хоча б електроферми. Електродоївки пожавіли. Скоро це буде водині стати. Ну? Та дайте мені техніку, та я вашу Америку запхаю! Дайте пісеню! Ага, тут стукотала сорока Пугачеві. І про те, і про все, і про всякого, і про Якова, а відповідь по... А мені вже все одно. Побачимо. Діло чоловіки говорять. Давай, ми живемо як нелюди. Взяти приміром свиноферму. О, свиноферму. Камінь, цемент. На свині наші в карцері сидять. Ну чого б не зробити Максима Орла? Так. Він орел, а ми синиці. Скільки м'яса здаємо державі? Сини. Можна й більше здавати. Я підрахував, коли б дядько Аристар відпровадив від годівлі свиней за новим методом, то вже в цьому році здавали б м'ято 1,5 рази більше. Правда, Богрицька? Я теж рахувала. О. Не підпрягайся, Катерино, бо... Бо що? Сама підеш на ферму? А я тобі домагаю. Набридло мені в конторі сидіти, мух рахувати. Та що, вони ж дічойно, там вони тільки перебивають і все. А скажіть, то мені, чоловіченьки добрі, де була оцін, де були ці ваші пропозиції, коли ви керували господарством? Під сукном? Так нічого голосувати. Працювати треба. І то так працювати, щоб замінити оту техніку, якої ви не запровадили. Ясно? І щоб мені ні пари зуб. А будете не нервувати, я вам покажу техніку. І розкажу. Як її треба використовувати? Запитань більше немає? Є! Просто. Є запитання! Давай, давай, решта! А що, коли одного прекрасного дня держава скаже вам і молоко, і м'ясце своє їжте самі? Так, так. А нам воно не підходить. Дороге! Ну, а що? Якої ви тоді заспіваєте? Чим трудодень оплатите? Хлопці! Та ота вога на гроші робитиме! Як його там вдома? Що, вертопляники на трудодень роздавати? Хлопці! Та з такими от господарями! Та й до ручки дійдемо! Ані мати, де це ваш господар? Мовчав би вже! Штани вон підтягнути не вмієш! А туди ж? Ай-яй-яй! Господар мені знайшовся! Ну, гей додому! Не можете дати відповідь! Так ображаєте! Так! Постанова!
правопорушенням, трудової дисципліни, оштрафувати слідуючих товаришів Тарана та Аристарха. На 100 гривень! Скільки? Корнієві додатково закріпити пів гектара буряків. Оверка за неподобну балаханину послати на вирубку цегли. На строк до кінця життя. О, Боже. Катерину Чепчину зняти з посади обліковця і послати на свиноферму. Так, Ониска за підтримку відсталих елементів позбавити премії і закріпити за ним групу безнадійних корів. А напишемо. А що нам? На району дійдемо. Та ми до району дійдемо. Так, подамо. Ми теж люди. Ми теж люди. Ми ж мене люди чи що? Та ми теж люди. Ми теж люди. Ми теж люди. Миколу, що ти мерзеш? Прокинься! Миколу! Скільки там година? Та пів на дев'яту вже! О, Боже, простіть мені від одарки! Боже! Що ти мерзеш? А де тісто? Боже, городи прополов, їсти не наварив, отон летить від одарків, Боже, Боже. Миколо, так, брате, нерви розпускати не можна. На, похмелися. Не показуй мені пляшки, бо я... О, чи не Аристарх іде? Аристарх! А то чого він вештається? Що, свиноферму закрив, чи що? Здорово, не. Ти, Аристарше, з ним обережніше. У нього щось... Той. Здоров був, Таранчику! Здоров! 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 Як там твої поросята, а? Маєш на увазі обліковців? Та поросятів маю на увазі, поросят! А він і справді... Таран. Ну ж бухгалтер я, Таран, бухгалтер! А ти хто? Бригадир! Хлопці, а я хто? Зав механізації. Да. Чекайте. Та ви щось плутаєте? То що, ми її чоловіками залишилися? А ким же нам ще бути? А жінки є жінки? Само собою, Тарас. А ти мені що вчора говорив, а? Та я тебе за вчорашнього вечора й не бачив, що ти причепився до мене? Покляни. Клянусь тобі, ото клянусь. Хлопці, ну скажіть по правді, ну хто я? Зав механізації. Мужчина. Ой, і вуса на місці.
Боже, хлопці, та то тільки був страшний сон. О. Якби ви знали, що мені приснилось. Ти вже, Таране, вибачай. Я ото думав, що ти вже безповоротно перебрав. Таране, сніданок уже готовий. Ось тільки сирівцю з погреба дістану. На тебе сердитись? Та ні за що на світі. Ти вчора наказував півня зарізати, а я не послухала. Та то я завтра заріжу. Та хай співай, ну навіщо його різати? Кохана моя, Люба, ну дай, ну я тебе поцілую. Таране, Таране, та що з тобою? Стільки років не цілував, а тут надумався. Та ж соромся, он люди дивляться. О, така й дивляться. Слухай, а що то з ним? Дефект. Ну, ото. Був чоловік, а тепер нема. Нема. Чекайте, чекайте, хлопці. Ну, а як же з фараонами буде? З фараонами? Так. Фараонами. А як же з фараонами? Так. Які фараони? Ну, як які? Та ти ж вчора говорив, Микола. Ну, фараони. Ти в якому віці живеш, а? В 20-му? Ну. То не ти ж мені фараонів. Бо жінку любити треба і шанувати. Чекайте, візьмуся я за ваше виховання. Чи знаєте ви, що таке жінка? Та жінка – це сонце, що дає світло і тепло. Жінка – це мати, що дає початок життя. І нам, філологам, було дуже приємно поспілкуватися з нами, адже ми з вами поринули в реалії нашого буденного життя, де стикаються інтереси чоловіків і жінок, де чоловіки потрапили в таке становище, що нам просто чоловікам залишалося поспівчувати нашим чоловікам героям. Тож ми нам залишається побажати вам успіхів, творчих злетів, щоб ми були, щоб ми поважали своїх жінок, любили їх. Бо не все так погано в нашому домі, де панує любов, злагода і взаєпорозуміння. Тож хай вам щастить завжди, скрізь і у всьому. Творчих вам злетів. Значить, вона планує теж поступати у ваш університет.
ансамблю. Колгоспний сторож Лойко Микола, учень. Театр. Я думаю, це дуже.